Дякую. У мене тут три книжки є для депутатів місцевих рад. Авторство Андрія Осіпова і Солонтая. Депутати місцевих рад, які не мають такої книжки, є? Як немає? У мене є інше видання. То в тебе ж є. Та саме просто краще видання. Да. У нас є. Є? Ще? Хто є, кого ще нема? Одну людину знайшов. Якщо будуть, підійдете. Всім доброго дня. Вечора. Мене звати Олександр Солонтай. Я буду сьогодні з вами спілкуватися на тему реформи децентралізації і всіх інших реформ. Ми почнемо з конструктиву, а закінчимо політикою. От, в кінці не гарантую, що всім буде все подобатися. На початку думаю, що гарантую. Тому що всі цікавляться темою самоврядування, всі хочуть, щоб громадяни були сильнішими, всі хочуть, щоб громада зростала. І відповідно, ну, тут всіх об'єднує все. А вже далі, коли одна реформа зачіпає інші реформи, от тоді не всі згодні. Не всі згодні з однаковим підходом до освіти, до медицини, з підходом, пов'язаним з регулюванням ринку, поліції. Тут різні включаються аспекти. Але на початку всі згодні. Реформа децентралізації – така реформа, яка наче всіх об'єднує. Всі хочуть самоврядування, всі хочуть, щоб ну, в Києві, там, на Печерських пагорбах у владоможців влади поменше було, а у людей на місцях, у громади влади було побільше. Ну, це логічно, це такий об'єднавчий процес по всій Україні. І так всі мислять до того часу, поки не приходить розшифровка. А от коли розшифровують децентралізацію, то вже не всі так мислять. Ну, приведу такий простий приклад. От дивіться, в рамках реформи децентралізації вже внесено 27 змін в закон про місцеве самоврядування. 27 змін. І це ще не вся реформа. Наприклад, одна з таких змін була внесена ще в 2014 році. Перша зміна, перша. Про доступ людей повністю до всієї інформації на місцях. Ну, тобто, що громадяни мають право знати про місцеву громаду, про, зокрема, все, що є в місцевій громаді, на її території, будь-яку публічну інформацію, яка знаходиться не тільки в органах самоврядування, але й в інших органах влади. Але щодо бюджету, фінансів, грошей, майна, землі, так взагалі 100% усього мають право знати. Ну, як ви думаєте, мери і чиновники раді такій децентралізації? Вони то надіялися, що почнеться передача влади і можливостей, і грошей. І коли вони чули громаді, то вони чули ж себе, а не громаду, правда? Оці от мери, чиновники, голови адміністрації, люди на місцях, від губернатора до завідуючого там якоїсь земельною конторкою в органах влади, вони то надіялись, власті в них то побільше стане, і вони на людях зароблять побільше. А коли в рамках змін до законодавства для людей відкритий повністю доступ до всієї інформації, вони якби вже задумались. А що це за децентралізація така? Типа, ну, громаді, людям передається інформація, доступ. Ну і все те саме, що стосується громадського контролю. Потім, коли почали передавати повноваження, відкликання депутата, відкликання мера, поіменні голосування в місцевій раді, ну, всі ці чиновники на місцях почали задумовуватись про те, що виявляється, громада – це не тільки мер і пару депутатів. Громада – це люди, які живуть на території певній. Тобто це зовсім інша квінтесенція. Інший приклад. 14 жовтня 2014 року в рамках реформи прокуратури скасували прокурорський нагляд над органами самоврядування. І тепер за органами самоврядування має наглядати, відповідно до статті 17 Закону України про доступ до інформації, хто? Громада. Громада. І зрозуміло, що за таких умов, ну, працівники прокуратури теж не в захваті. Ну, вони раніше дивилися на всі органи самоврядування, як на місце, де можна заробити. Перевірити, знайти порушення, частину порушень оформити, а частину порушень закрити очі за певну винагороду. А тепер прокуратура позбавилась таких функцій. Ну і, звісно, в таких умовах прокуратура зовсім не в захваті від таких аспектів реформи децентралізації. І виходить так, що реформа децентралізації, яка проходить, це про доступ до інформації. Да? От, а мери,
коли почули, що більше не можна закривати доступ до сесії, і люди, які почули про те, що можна вчити вільно ходити на засідання, тепер закон на стороні людей. Ну або прокурорський нагляд, це коли оце скасували, да? Тобто такі аспекти децентралізації почали під'їдати сумнівами тих, хто на початку, коли почули, в Україні буде децентралізація, хто на початку казали класно. Ну, найвідоміший такий приклад. В історії нашої країни, новітньої історії, це, звісно, Путін. Це, звісно, Путін, Кремль, Росія, от, і все, що з тим пов'язано. Це структура, яка вимагала децентралізації України як зовнішня вимога. І було дуже дивно. Євросоюз і міжнародні партнери, що кредитують Україну, вимагають від України того самого, що вимагає Росія. І то саме, що підтримують усі в Україні. Що це за рідкісне таке совпадіння? Ну як так? От ви знаєте хоча б ще одну норму, по якій вимоги Росії до України, і світу до України, і українського суспільства до держави, всі совпали. Хоч одну таку вимогу назвати можете? Жодної такої більше не існує. А от тут певний час Путін, Кремль тримував тої самої децентралізації, якої? А тої самої? То в тому той спецпек, що не тої самої. Путін собі в голові намалював не громада, не впливові люди, не розвинуті території, а він собі придумав, що то буде так, як в Росії. Регіони, тільки Київ буде слабенький, він ці регіони буде підкупати через олігархів, губернаторів і місцеві влади, і тоді, як Крим, регіон за регіоном, він зможе відібрати. І коли він поняв, що українська децентралізація – це не федералізація, а це європейський варіант, тобто побудова внизу сильних громад. Ну, звісно, Путін замовк. І за останній час ми бачимо протилежну картину. Ми бачимо, що всі люди, які зорієнтовані на Москву, які зорієнтовані на Росію, вони валять децентралізацію парламентів. Причому в різних аспектах. Наприклад, завалили такі законопроекти важливі, як повсюдність місцевого самоврядування, зокрема, щоб не було такого поняття, як землі за межами населених пунктів. В Україні є таке поняття – землі за громадою, між громадами. Тільки в Україні таке існує. Ну, необліковані поля, необліковані кар'єри, необліковані бурштинові копальні, необліковані ліси, ну різні, необліковані території. От, вода, риба, пісок, кар'єр, різні ресурси, які громада не має де юре можливості, навіть через легітимні ради. Ніяк не має можливості. Напівлегітимні ради. От, якщо правильно сказати. Інший приклад. Коли, власне, завалили у Верховній Раді, буквально на цьому тижні, що минає, законопроект, який розв'язував можливість громадам з різних районів, або громаді, наприклад, Кривого Рогу, і з громадою Радушни ми приїжджали нещодавно, Тарас, так? Да? Yeah. От, за Радушни, наприклад, об'єднатися в одну громаду. Ну, що було би там логічно, в принципі. Тобто, громадам з різних адмінтериторіальних одиниць об'єднуватись в одну громаду і проводити спільні вже вибори. Тобто, законопроект, який це діло заблокував. Ну, провалили народні депутати. Тобто, і таких прикладів багато в Верховній Раді. Коли валять законопроекти, не знаходиться достатня кількість голосів, і тут уже почали співпадати інтереси певних діячів від влади, які мислять так. Нащо відпускати владу, гроші і можливості вниз, поки ми при владі? Треба цим користуватися. Ну і, звісно, зовнішній вплив. Тобто Москва повністю розвернула свою позицію, сказала, ні, така децентралізація нам не треба. От, якщо би сильні регіони, ну сильні регіони, це звучить так. От, почати будувати будинок з другого поверху і закінчити дахом. А на чому має стояти цей сильний регіон? На першому поверсі і фундаменті. А що є перший поверх і фундамент? Це сильні громадяни внизу, які об'єднані в сильні громади. І тоді зверху можна їм дати на їхні плечі і другий поверх, і дах, і мансарду, і так далі. Оце так виглядає. Тому, власне, коли децентралізація почала розвиватися, децентралізація почала тіряти союзників. Бо коли ніхто не знав, як воно буде децентралізація, і кожен в голові малював собі своє кіно, то це було по одному. А коли
Олігархи прочитали, правоохоронні органи прочитали, Путін прочитав. Ну, ті голови ОДА, губернатори, як їх в народі кажуть, прочитали, то в голові почало бути зовсім друге кіно. І вже публічно сказати проти децентралізації, ви ж не чуєте заяв публічних проти децентралізації, там проти окремих аспектів можуть виступати. Публічно ж ніхто не говорить, що ми проти реформи самоврядування. Але голосів в парламенті постійно не вистачає. То одна фракція не дасть, то друга фракція не дасть, то три не дадуть, то чотири не дадуть. Постійно валять різноманітні законопроекти. І це є велика проблема децентралізації. Другий аспект, такий дуже важливий і цікавий, не тільки зміни в закон про місцеве самоврядування приймаються, а в рамках розвитку програми децентралізації прийшлось приймати цілий ряд нових законів. Законів на теми і аспекти раніше не описані і невідомі в українському законодавстві. Зокрема, першим таким серйозним законом, який був прийнятий, це був закон про співпрацю громад. Він прийнятий ще у 2014 році, і він говорить про наступне. Є одна громада. Громада – це по чинному українському законодавству. Це не те, що значить в українській мові. Бо в українській мові що громада означає? Що спільнота людей. А в юриспруденції українській, в законодавстві, це означає населені пункти, об'єднані спільним органом місцевого самоврядування. Неправда. Тобто населені пункти, що об'єднані радою. Неправда. Неправда? Спільнота людей, яка діє у межах територіальної адміністративної одиниці. Перша стаття закону про місцеве самоврядування. Угу. А далі? А далі продовження. На реалізацію цієї спільноти людей в межах території, в якій вони діють, так звана територіальна громада, вони мають що? Раду. Раду і власного мера. В першій статті такого немає. А в наступних є. Закон же діє в совокупності. Ми з вами про це поспілкуємося, якщо ви дасте мені знати. Так. Без питань. По заняттям можемо поспілкуватися. Закон треба читати в совокупності, а не одну окрему норму. Я вам ще 50 назву. Ну, давайте ми вас посмотрим. Ви бачите, будь ласка. Я справлюся. Це називається введення в оману. Це називається спілкування. Покажу. Значить так. Спорі рождаються істина. От є населений пункт. І от є населений пункт. І от є населений пункт. І може бути так, що один населений пункт равно громада. Тобто в одного населеного пункта тер-одиниця, а не громада. Є своя мерія. Тобто є свій мер і свої депутати. А може бути так, що населених пунктів є багато. Скільки може бути населених пунктів, і в них потім депутати і мер на одну громаду? Безкінечно. Може бути 2-3, може бути 20-30. Область. Ні-ні-ні. Область – це область. Область – це вже сукупність громад. Так можемо всі зразу об'єднатися, буде одна. Не можемо, тому що не захочуть. А чого? Хто сказав? Москва вже була. У нас є практика, де показує, що іменно демаленька. Почекайте. Давайте так, щоб ми не перебували, руку піднімаєте, тоді я буду давати можливість. Так от, коли одна громада, наприклад, от така, захоче з іншою громадою разом співпрацювати. Разом. Разом мати, наприклад, спільний водоканал. Або разом мати спільний заклад культури. Або сміттєзвалище. Їм треба якось між собою домовитися, співпрацювати. І виявилося, що в українському законодавстві немає закону, який детально це описує. Так був народжений цей перший закон. Тобто, не тільки зміни в закон про місцеве самоврядування. До речі, закон про місцеве самоврядування якраз і поміняли в частині того розуміння, що таке громада. Одна із змін повністю переписали розуміння слова громада, щоб була оця от система відображена в законі. Потім з'явився цей закон новий. Це взагалі чистий новий закон. Потім з'явився ще один закон. Це коли громади кажуть, та в нас нормально все по співпраці, ми готові взагалі бути однією.
громадою. Це тоді ця громада з цією громадою беруть об'єднуються. Або якісь інші. Це другий закон. Абсолютно новий. Потім з'явився третій закон. Тоже новий. Це закон про те, яким чином кошти, які акумулюються в державному бюджеті, віддаються на місця, по яких правилах. Звідки найбільше народилася потреба цього закону? Тобто, дійсно, народження кожного закону – це вирішення якоїсь проблеми. Ну, як ми почули про закон про співпрацю громад. Є одна громада, є інша громада, вони між собою хочуть співпрацювати. Тобто, яку проблему рішав закон? Проблема того, що це дві різні громади, два різних мера, дві різні ради, два різних депутатських корпуси, але вони хочуть мати щось спільне. Окей, цей закон рішає їх проблеми. Будучи різними, вони мають щось спільне. Закон про об'єднання громад яку проблему рішив? Що якщо громади, і їм назріло, що вони взагалі хочуть бути єдиною громадою, їм так економічно вигідніше, то цей закон розв'язав їм руки, як їм об'єднатися, не питаючи дозволу Верховної Ради. Між собою домовилися, об'єдналися і спільна громада. То цей закон розв'язував зовсім іншу задачу. Він розв'язував питання того, яким чином гроші на регіональний розвиток з державного бюджету діляться на місця. А що значить яким чином? Так зрозуміло, яким чином? Ну тобто є гроші в державному бюджеті, є регіони, треба є громади, треба запустити їм гроші на проекти і на регіональний розвиток. Це завжди було понятно до того часу, поки не побув при владі не побував Азаров. Коли Азаров був прем'єр-міністром, що він зробив? Він поділив гроші в державному бюджеті на регіональний розвиток таким чином, що одна Донецька область отримала більше, ніж всі інші регіони України. А частина регіонів не отримала жодної копійки, жодної гривні. Причому всередині Донецької області 3 п'ятих міст, чи 4 навіть п'ятих, не отримали нічого, зато місто Інакієво отримало стільки, скільки Донецька інша. І тоді зразу у всіх виникло питання, слухайте, мають бути якісь правила. Ну є якась кількість мешканців на території, є якась кількість проблем, є якась стратегія розвитку. Ну все це має враховуватися. Тобто має бути стратегія регіону, має бути кількість мешканців, і кількість грошей, які з державного бюджету діляться, має враховувати, що в цьому регіоні живе стільки народу, там живе стільки, там живе стільки. Не можуть українці ділитися, не можуть українці ділитися за кольорами партійних прапорів. Тобто сьогодні при владі одні, то цьому регіону ми даємо, а і всі за нас не голосували, то цьому регіону ми не даємо взагалі. Це не регіональна політика, це якась така політична плата за лояльність. І тому цей закон вирішив цю проблему, що гроші на місця віддаються на регіональний розвиток і на проекти по численності населення на конкурсній основі подачею проектів. Таким чином кожен регіон має кошти, і в рамках кожного регіону відбуваються змагання громад, причому від однієї громади може бути не один проект. І все воно уходить на конкурс. Конкурс стає прозорий, відкритий в якому плані? Що конкурсна комісія формується, такого раніше не було. Конкурсна комісія теж відкрито засідає, а всі проекти в публічному доступі. А раніше це було як? Раніше сидів чиновник, треба було приїхати, пообіцяти процент відката, отримати проект, потім проектна документація ховалася, пам'ятаєте, проблеми були з доступом до інформації. Потім проєкт якось реалізовувався, а потім журналісти, активісти бігали і шукали розслідування того, як реалізований проєкт. Ну, в результаті змінилася ситуація кардинально, тому що вперше цього року проходили такі вже публічні конкурси. Ясне діло, що намагалися купа зловживань, тому що, ну що таке в українських умовах, зразу перейти з нечесної системи в чесну систему. Це означає, що хтось питається сформувати контрольний склад конкурсної комісії, хтось питається проекти просунути. Ну і ще друга проблема – реальний стан громад. В громадах дуже мало людей, які можуть написати проект обґрунтування з коефіцієнтами, показниками і розумінням того, що це за проект. А виходить, що нас звикли як домовитися, затягнути гроші на якийсь свій об'єкт, на цьому об'єкті віддати откат, самому заробити, а до кінця нужен, не нужен тот об'єкт, і яким чином ці гроші були вкладені. У нас таких скільки випадків, що маленька громада вибила собі школу. А потім, як казав один знайомий вчора, на відкритті, я не знаю, це большой чоловік казав, з міністерства,
Оце він казав. От, він казав, мене, я був на відкритті школи, де в мене було враження про те, що нас, тих, що перерізали червону ленту, було більше, ніж учнів у цій школі. Бо дійсно, ну, якби, ну, не рахують. Тобто до кінця це не про стратегії не відповідає, громади, регіону і так далі. Тобто всі ці речі починали, тобто все це стало предметом закону. Це вирішення цієї проблеми. Ще такий відомий закон – це формування громад не в контексті органу самоврядування, мер, депутати і територіальна громада, адміністративні одиниці, а в контексті якраз української мови, що громада – сукупність людей. Як у нас з громадами будинків? Плохо у нас з громадами будинків. У нас ОСББ існує менше, ніж 50% будинків багатоповерхових. Менше, ніж у кожному другому домі. А житлова приватизація завершилась. Виходить, що люди стали власниками нерухомості, але не хочуть нести відповідальність за свою нерухомість. І в таких умовах ми їм даємо децентралізацію, щоб вони несли відповідальність за свою громаду? Абсурд! Програма децентралізації, державна каже, ми передаємо більше грошей, повноважень, тобто відповідальності, за майбутнє Кривого Рогу мешканцям Кривого Рогу. А мешканці Кривого Рогу знаходяться на такому рівні відповідальності, що в кожному другому домі, приватизувавши своє житло, не хочуть нести відповідальності за своє житло. А ми їм кажемо, ну, ви не хочете нести відповідальності за своє житло, а ми вам ще перекинемо трошки відповідальності більше на своє місце. Ну, абсурд. І то саме виходить по всій Україні. По всій Україні, по всіх багатоповерхових будинках така ситуація. Закон що зробив? Яку проблему розв'язав? Нова редакція закону про ОСББ спростила порядок утворення, функціонування об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і поставила законодавчий бар'єр на те, що не можуть вічно існувати ЖЕКи. От, як наслідок, в Україні в рази збільшилася кількість будинків ОСББ і йде динаміка зростання. Кількість людей, що створюють орган управління своїм домом, міні-громаду свого дому, зростає. Реально зростає. Зміни продовжилися і в закон про місцеве самоврядування, і шляхом прийняття нових законів, і нових поправок, і так далі, і так далі. В результаті децентралізація почала набирати обертів. Цього року теж дуже багато норм, як вступило в силу, так і було прийнято. Цього року найцікавіша норма, на мою думку, от я повністю згоден із Світланою Собою, яка про це писала, про те, що найважливіша норма, найцікавіша цього року, це про те, що на комунальних підприємствах мають бути створені наглядові ради. Тому що для того, щоб з'являлося більше відповідальність членів громади, громада має дивитися не тільки за рішеннями ради, але й за діяльністю своїх комунальних підприємств. Бо комунальні підприємства створені навіщо? Щоб створені громадою за рахунок громади, щоб обслуговувати громаду. То відповідно вони повинні бути під контролем громади. А не вся оперативна діяльність має бути під контролем лише чиновників. Тоді неможливо не те, що долати корупцію, він знає тою корупцією. Неможливо добитися ефективної роботи на громаду. Бо яка вона може бути ефективна робота, якщо замовник і власник не контролює роботу своїх виконавців. Тому наглядові ради на комунальних підприємствах з числа членів громади – це дуже важлива перспективна річ, це цього року досягнення. Ну і так, за кожні півроку, за кожний квартал є якісь зміни в законодавство, які, власне, ну, приймаються. Все це набирає обертів і виникає питання, ну а доколі? Тобто, як глибоко може піти децентралізація? Ну, якщо доколі з точки зору часу, таймінгу, то, в принципі, децентралізація там по графіку має завершитися 31 грудня цього року. От, до кінця року вони мали би виконати план. План вони не виконали. Вони це, коли я кажу, це Кабмін, Верховна Рада, Президент. План вони не виконали. З об'єктивних і необ'єктивних обставин. То, відповідно, весь наступний рік продовжиться виконання плану. Тобто, того, що ще не встигли виконати. Весь наступний рік. Що ще в плані є, чого не виконано, і після цього перейдемо на питання відповіді. В плані ще є наступне. Взагалі, де можна подивитися план? План можна подивитися в коаліційній угоді і в плані законодавчих робіт. Писали Гройсман, Яценюк, вони були, цей був прем'єр-міністром, цей був спікером, перед цим цей був віце-спікером, потім вони помінялись тепер цей прем'єр-міністр. А Парубій, тобто Яценюк, спікер, ну, тобто, простить мене після цієї фрази Андрій Парубій. От, але суть така, що, ну, влада у нас на двох поділена між Яценюком і Порошенком, от, і вони по-різному там конфігурували своїх людей, от, але суть у тому, що вони написали в плані законодавчих робіт наступне, що окрім того, що вже зроблено, окрім цього,
має бути зроблено ще наступне. Перше. Має бути змінена система місцевих виборів. Ця система місцевих виборів, яка зараз є, вважається несправедливою. Є люди, які вважають інакше, що діюча виборча система на місцях, вона справедлива. Що цікаво, у парламенті теж таких немає. Попри те, що вони голосували ледь не одноголосно. 5 фракцій одноголосно майже голосували за цю виборчу систему. Тим не менше, всі вважають її несправедливою, всі вважають, що її треба змінити, але поки що залишається ця виборча система, яка в нас зараз є. Друге. Потрібно скасувати районні та обласні державні адміністрації. І замість рай і облдержадміністрації запровадити рай і облвиконкоми, підпорядковані депутати. Третє. Це я говорю не свій план, а план влади по децентралізації. Що ще має бути зроблено? Третє. Адміністративний нагляд запровадити. Тобто замість губернаторів в лапках колишніх і голів райдержадміністрації мають з'явитися наглядачі від держави, префекти, урядники, немає значення. Тобто государєве око, яке не має повноважень, тобто влада не управляє економікою, господаркою, комунальними підприємствами, бюджетною сферою, але має дуже сильні повноваження привести місцеве самоврядування в чувство. Наприклад, розпустити самоврядування, скасувати рішення, зупинити рішення, ввести там, можливо, Нацгвардію, війська. Тобто, чому? Тому що якщо на певній території хтось грубо порушує закони, або взагалі займається сепаратизмом, або взагалі лізе не в свою сферу, в сферу оборони, безпеки і так далі, то у держави повинен бути механізм, як цей орган самоврядування швидко локалізувати. І цей механізм – це нагляд. Нагляд за законами. Тобто влади не повинно бути, ніхто не повинен з точки зору держави розказувати місцевій громаді, як їм вулиці прибирати, що їм асфальтувати, де школа, де садок. Але якщо там на місцях порушують закони під час того, як вони розбираються самі, то має бути можливість втрутитися. Оце має на увазі держава, адміністративний нагляд. Наступне. Мають бути запроваджені прозорі конкурси керівників місцевих влад і всіх їхніх філій. Ну, наприклад, от як підбирали поліцейського в Кривому Розі? А як підбирали районних керівників поліції по всіх районах? А як підбирали керівника податкової? А був прозорий конкурс на керівників районних інспекцій податкових? Ну і так далі, розумієте, так? Тобто мова йде про те, що всі ці люди, які служать на виконання закону, вони повинні проходити якісь зрозумілі понятні конкурси. Щоб громада знала, откуда вони беруться, з числа кого їх відібрали, і яким чином їх потреби можна, якщо вони порушують певні стандарти. Мова йде про це, що керівництво місцевих влад має бути конкурсне. Наступне, місцеві референдуми. Мова йде про те, щоб повернути право громаді, яке колись було, яке Янукович скасував, але воно було. Право, що громада без мера, без депутатів може собратися сама. А якщо вона велика, то як вона собереться? Ніяк. Маленька може собратися в полі та рішили, чи в будинку культури. А велика як? Ніколи. Велика тільки референдумом. Мова йде про те, щоб повернути право на місцевий референдум, яке в Україні було. 7 стаття закону про місцеве самоврядування, пробачте. 7 стаття закону про місцеве самоврядування говорить, що загальні збори проводяться не менше одного разу на рік. Це закон, який ніхто не виконує. Тобто я вважаю, що невиконання цього закону призвело на місцевому рівні до узурпування влади чиновникам виконавчих органів. Закон. Проведення. Далі. 17-та, здається, стаття закону про місцеве самоврядування говорить, що основним волевиявленням громади є місцевий референдум. Закон України про державний референдум, да, про референдум, загальноукраїнський референдум, не визначає про місцевий референдум, да, виключно. Але законодавство України, Конституція говорить України, 27 стаття Цивільного кодексу говорить, що всі права в Україні є дійсними, правочин є дійсним, якщо він прямо не заборонений законом. Жоден закон України, включаючи Конституцію України, не говорить про заборону місцевих референдумів. Тому місцева влада зобов'язана.
Ми говоримо про істину. Істина дуже проста. Я не закінчу. Істина дуже проста. Скільки за останні роки, скільки за останні роки проведено в Україні місцевого... Не скільки, я про це говорю. В Україні не проведено жодного місцевого референдуму. А це претензії до мера і тюрма повинна йти. Чекай. В Україні не проведено жодний місцевий референдум за останні роки. Коли останні місцеві референдуми в Україні були? У 91-му році. Ні, у 2012 році. В Україні за роки незалежності, за 22 роки незалежності було проведено 327 місцевих референдумів. Після того, як скасували закон про місцевий референдум, про всеукраїнський та місцевий референдум, в Україні не проводяться місцеві референдуми. Влада трактує це так, що в законі про місцеве самоврядування написано, що місцевий референдум проводиться відповідно до закону. Таким чином, люди не можуть ініціювати місцевий референдум, а коли ініційовують, то влада відмовляє людям, кажучи про те, що закону про це немає. А нема закону, немає заборони. Це відрізняє ситуацію від інших видів місцевої демократії. Коли люди ініціюють, наприклад, загальні збори, або громадські слухання, або подання проєкту рішення, або електронну петицію, то все проходить без проблем. Ну, вчора, я так розумію, в Кривому Розі розглядали петицію, да? Тобто фактично це три даже. Тобто, якби ви ініціювали громадські слухання або місцеву ініціативу чи загальні збори, теж все би проходило. Чому? Тому що в законі про місцеве самоврядування про ці види демократії сказано так. Регулюється статутом громади, положеннями, документами або взагалі пряма дія закону про самоврядування. А от про місцевий референдум Верховна Рада зробила таку єзуїтську штучку. Вона з одного боку Верховна Рада скасувала закон про місцевий референдум, а з іншого боку рядок у законі про самоврядування про те, що особливості проведення референдуму регулюються законом, залишила. Таким чином всі, хто ініціювали на підставі Конституції, на прямої дії, місцевий референдум, нічого не получалося. Конституції немає. Влада відмовляла і закривала доступ до Державного реєстру виборців і до Територіальної виборчої комісії. А без цього організувати референдум неможливо. Ви можете сваритися з владою, але нема сенсу сваритися зі мною. Я просто говорю, чому влада відмовляє і показую, що влада визнає, що вона не права і обіщає повернути. Обіщає повернути закон про місцевий референдум. Я за, що повернув. Наступна штука. У нас є єдине місто в Україні, в якому немає ніякого самоврядування. От дивіться, ви можете жалуватися стану самоврядування в Кривому Розі. Я вас розумію. Але лише до того часу, поки ви це не порівнюєте з Києвом. Уявіть собі, що у вас в Кривому Розі, всі майже з Кривого Рогу, так? Всі з Кривого Рогу чи є не з Кривого Рогу? Всі. Ну, одна людина. Але знайомі з Кривим Рогом? Вже змушені знайомі. Ну, я мовчу, хоча я вибачаюся, я слухаючи вас, на жаль, можу сказати, що ви в чому підтримуєте, наприклад, дії сепаратистів у Донецьку. Тому що ті референдуми все-таки були, ми не кажемо, ніхто не перевіряв, хто вийшли люди, були громадяни України чи не були вони громадяни України. Але фактично такі збори не були, і тому з ваших слів витікає, що Павел Губарєв в Донецьку якимось референдумом, який був повноважений чи не повноважений, але він був проголошений руками. Таким чином зараз, як на мене, ви підтримали дії сепаратистів у Донецьку. Референдум проводять люди, які проживають на даній території. Не сказано в жодному законі, що це повинні бути громадяни, чи не громадяни, чи особи без громадянства. Це я вам, якщо ми виходимо з точки зору законодавства, людина абсолютно права. Я розумію, про що вона говорить. Давайте ну, розумієте, питання любого... Красиво себе ведете. Пані Сова, питання любих зборів знайти якусь істину. Раціонал здирнує. Що ви нам будете стривати? Зачем ви? Я завжди це чую. Але я не люблю, коли мене вводять в уману. Я ж не лох, шановний. А тому що ти казав нам? Тихо. Все, ми вас не спробували.
Я зрозумів, про що говорить. В усіх країнах світу це питання регулюється так. Предмет референдуму. Сепаратисти його оголосили через засоби місцевої. І це означає пряме порушення кримінального кодексу. В якому питанні? Тема. В темі питання. Тобто, якби вони вийшли на місцевий референдум в Донецьку на тему правил благоустрою, чи перейменування міста, чи символу міста, чи правил роботи транспорту, то все було б законно дійсно. І навіть незважаючи на те, що в законі про місцеве самоврядування сказано, що питання референдуму регулюється законом, але вони б взяли і сказали, знаєте що, Верховна Рада, у вас було 1001 можливість прийняти закон, ви закон не прийняли, а ми не можемо чекати. І народ вийшов на референдум, то все дійсно було би законно. І ніхто би не міг їх арештувати і сказати їм про те, що, ну, їм би сказали, що ви порушники, провели референдум, не порушення. Но проблем би не було. А хлопці, які проводили цей референдум в Донецьку, ДНРовський, це злочинці. Тому що вони проводили тему референдума не з місцевого питання. Місцевий референдум регулює питання місцевого самоврядування. Законом визначено Україна це вибори народні так званого губернатора Павла Губерва. Я казав про це. Я не кажу про той референдум, який там проводився за переустрій територіалів. Вибори губернатора це не компетенція самоврядування. Народного губернатора. Немає значення. Любого губернатора це не компетенція самоврядування. Але громада зібралася на те, щоб висунути від громади свого представника. І це незаконно. Ті, хто ініціювали ці збори громади, є злочинцями, повинні бути арештовані і посаджені в тюрму. Тільки за те, що вони запропонували висунути? Ні, тільки за те, що вони ініціювали незаконний процес обрання влади, яка не має легітимного статусу. Зрозуміло? Це кримінальний кодекс. Все, дуже просто. Питання власності. Власність може бути предметом референдуму місцевого, але може. Можна руку піднімати перед тим, як говорити? Власність, земля, перейменування, вулиці, назви, порядок роботи, правила благоустрою, освіта, медицина. Тобто дивіться, є стаття в законі про місцеве самоврядування, називається «Компетенція самоврядування». Вона постійно розширяється. Пам'ятаєте, я перед цим показував зміни в закон про самоврядування? Раз на квартал Верховна Рада туди додає повноваження. А звідки вона їх бере? Забирає з державних повноважень і передає на місця. Ну, бо є речі очевидні, наприклад. Ну, наприклад, влада взяла і передала повноваження, пов'язані з бомжами, безпритульними тваринами. Ну, очевидно, що це громада має займатися, не держава, правда? Очевидно. Є речі неочевидні, де держава нагружає самоврядування. Соціальні сироти, безпритульні. Є речі, які самоврядування багато років просило державу. Ну, припиніть здіватися над самоврядуванням. Ну, очевидно, що парковки, наприклад. Ну, це питання громади. Держава здала і сказала, ну да, громади, нате, забирайте. Не хотя. Не так, як бомжів легко подарували. Парковки, блін, поліція, даїшники держали до послідня. Воно вже ладно, нате. Тобто є природні і неприродні процеси. Але стаття про самоврядування постійно розширяється. Постійно. Так от все, що є в цій статті, це питання місцевого значення. І все це може бути предметом засідання ради, загальних зборів громадян, громадських слухань, місцевого референдуму, місцевої ініціативи, електронної петиції, любого вида місцевої демократії. Розумієте, так? А незаконне відключення, щоб попередити від електрики, від газу, від води, може ця наглядова рада на підприємстві комунального, може вона створити комісію, щоб тільки комісія розглядала і тільки через... Звичайно, що може. Щоб попередити незаконне відключення. Комуналка, безпека, санітарія, тарифи, комунальне обслуговування, благоустрій, всі з усіх точок зору, всі ці питання – це питання місцевого самоврядування. На такі питання може бути застосована люба форма. Хоч комісія депутатська, хоч сесія, хоч збори громадян, хоч люба пряма, непряма демократія. Для цього створено місцеве самоврядування, щоб вирішувати такі питання. А от коли вони виходять за межі того, що написано в цій статті, це злочинці і сепаратисти. Тому Губарєва, по-хорошому, треба було ще тоді арештовувати. Коли ще була українська влада в Донецьку. Чому не арештувала? Тому що українська влада була слабкодуха, продажна, куплена і беззаконна, безпредільна. Знаєте, говорити, що Губарєва брат заарештували. Ну і що, їм пустили? Ну яке інше питання? Запакувати мали серйозно. В результаті що зробили?
От, наступний закон, який має бути прийнятий. Закон про нову редакцію про органи самоорганізації населення. У нас з одного боку в законодавстві є теж такий вид в законі про самоврядування передбачений, як самоорганізація. Тобто можливість вийти на будинковий, квартальний, вуличний, мікрорайонний комітет. З іншого боку, є куча проблем. Проблема перша. Дуже важко створювати. Проблема друга. Подвійна реєстрація. Місцева рада має подвійну. Проблема третя. Кожна рада кожного скликання має перереєстровувати. Проблема четверта. Рада може залишити людей, що самоорганізувалися, без повноважень. Тобто працює принцип не згори донизу, о, тобто якраз, не знизу до гори, а згори донизу. Тобто люди зібралися внизу, кажуть, ми готові на себе забрати, ну, наприклад, там, благоустрій. Спільне майно. Майно. Спільне. Да. А рада каже, ні, все, що ми можемо надати, право давати нам рекомендації і сприяти нам в роботі. От коли ми на суботник вас позовемо, щоб ви на всіх сусідів витягнули. Ну, тобто, а смисл тоді в прямій демократії? Ви ж зібралися, щоб на цій території, ну, наприклад, мікрорайон зібрав мікрорайонний комітет і хоче впливати на парк. Ну, логічно. Це спільне майно, земля. Або, наприклад, мікрорайон зібрався і хоче впливати не на спільне майно, але на правила благоустрою. Важливо, тому що від цього залежить багато чого. Ну, як казала одна мені людина, від того, о котрій годині виключається ліхтар у моєму вікні, в принципі, прямо залежить моє самопочуття. Ну, тому що мене, ну, по-перше, а, енергонеефективність, а по-друге, ну, взагалі, оця вічна луна в моєму вікні. Ну, як би, як так? Тобто, ну, прості правила, прості речі. А виходить, що влада чухає голову і думає, що ми людям дозволимо, що ні. А мало би переростати так, знизу. Тобто, що люди реально можуть на себе взяти і кажуть, влада, оці ці аспекти ми забираємо на себе, на самоорганізацію. І зробимо самі. І за повноваженнями що мають ходити? Фінанси. Фінанси, гроші. Це перше питання. Тобто, люди мають мати можливість на це впливати. А в нас виходить так, що люди, які захопили, узурпували, отут я з вами згоден ще раз, про те, що узурпували місцеве самоврядування, на виборах раз відзвітувалися, а між виборами живуть собі весело. Рішають, що людям, що самоорганізувалися, в будинку, в кварталі, в мікрорайоні, віддавати, що не віддавати. Ну, тобто, це має виправити закон оцю проблему. Я не розказував про... Закон про положення про загальні збори. А ви можете руку піднімати? Можу. Ну, тоді почекайте, коли я надам людині, що руку підняли, а потім вам. Я перепрошую, питання. Переселенці, чи є членами громади? Звісно. Тоді, я так розумію, що переселенці, об'єднуючись... За місце проживання? Мовою. Вони зараз живуть в місті Кривому Розі. Так. І, наприклад, проблема переселенців – це житло. Так. Є комунальна власність. Так. Яким чином, яка занедбана таким чином, ділянки землі. Так. Тобто, як члени громади, переселенці можуть об'єднуватися і фактично робити захоплення землі, я так розумію. Заходити в будинки, які є... Наразі комунальної власності. Чи я не так? Якщо члени громади і є пусті будівлі. Наприкладі, я знаю такі випадки в Україні, на прикладі переселенців, які це робили, робили досить успішно і виходило потім на краще. Зокрема, може пам'ятаєте, коли в Україну поверталися з Узбекистану і з інших країн кримські татари? Вони заходили на певну територію і за принципом того, що ми вже є на цій території, тобто ми фактично або нова громада, або частина якоїсь громади. Влаштовували самоорганізацію і потім під свій фактичний стан підводили вже юридичний стан. І укріплялися досить сильно. А потім вибивали вже собі документи, земельні акти і так далі, і так далі. Но скажу вам так, що я бажаю такого високого рівня самоорганізації переселенців, який проявили тоді представники Меджлісу кримськотатарського народу, просто кримськотатарський народ, і їхнє бажання всіма силами вкріпитися в тій землі. Їм було дуже важко. Якби так переселенці в Україні зараз мислили, то ми б вже добили для переселенців і право голосу на місцевих виборах, і багато би житлових питань повирішували, і так далі. На жаль, багато переселенців привезли з собою в Україну оту пасивну культуру, яку вони мали на Донбасі. Оця пасивність, вона, на жаль, дуже сильно проявляється. Вчора сила людей проводила разом з Асоціацією житлових прав переселенців акцію під Верховною Радою. За права голосу, за житлові права, за виправлення цих соціальних
несправедливостей, які зробили переселенцям. І що? Та сила людей прийшло там, лідерів партії сили людей прийшло підтримати переселенців тільки, скільки самих переселенців прийшло себе підтримати. От. Може, це перша акція, може далі буде більше. Але пасивність спостерігається. І в таких умовах, звичайно, говорити про те, що переселенці це реалізують на практиці, цю схему, яка теоретично можлива. Я вам скажу, дві зими ще переселені. Просто це інший соціальний прошарок зараз населення. Я просто відчуваю, що ви не спілкувалися в модульних містечках, просто жити для них переселення. Не відчуваєте того настрою, житлової проблеми. І тому, якщо ви дасте на громадах, ви не переселенці членами громади? Вони вже члени громади, їх не треба визнавати. Вони законом визнані. Вони є члени громади. Більше полгода прожили. Навіть діючий закон про органи самоорганізації населення, навіть діючий, визнає навіть не громадян України, всі, хто членами проживає. Громади. Всі, хто проживає на даній території. Вони члени громади, все нормально. Ми їх визнали. Питання інше, щоб вони правильно організувалися для вирішення своїх прав і відстоювання своїх прав. От про це мова. Недостатньо від них тиску йде. Ідемо далі. Закон про самоврядування в Києві. Не далі, я вернусь на один крок. Бо я не розказав про те, яка ситуація була б в Кривому Розі, якби тут діяли правила Києва. Отже, ви всі з Кривого Рогу. Якщо буде легко до себе, то швидше. Можна вже запишіть одне питання потім. Давайте, прошу. Я столкнувся з тим, що як ми організовували на нашому участку ОСН. Тобто він був організований, а ніхто не знав. 60-х років. Ще у нас є. Він вже 4 роки організований ОСН, тільки ніхто із громадян не знає, що ми в ОСН. Типова ситуація. Так, настільки типова, що ми столкнулись. Поїхали на Сівгок, на Югок, в різних, в Дзержинському поучаствували в зборах, ми маємо право заходити на місце. Так, чому це питання? Питання в тому, що люди не знають, за що голосують. Так. Вони не знають, що цей закон надає. Місцева влада не пояснює силу ОСН, силу цього закону. Чому запитання? Було питання у людей. Перше питання, ми тебе будемо чути. Але спочатку нам скажи, хто буде фінансувати це? Я їм кажу, перше питання, відповідь. Закон місцевого бюджету. О, нам це подобається. Але ми почали, ми створили, ми собі зібралися на зборах. Все як положено, провели всі протоколи, місцева районна в раді зарубала це питання і сказала, під любим поводом ми не можемо це робити. Зараз питання в суді, Саксаганський суд 5 разів просто відмовляв. Питання, зупиняємося. Питання, тепер питання. Дивіться, ми можемо... Ми можемо перераховувати всі пункти, але якщо не працюють суди наші, ми не можемо добиватися своїх прав, бо ми праві, бо ми є влада, ясно. Бо ми все зробили. Суди не працюють, бо ми будемо як клоуни. Дивіться, по-перше, оці проблеми, які ви описали, власне, новий закон, для того і написано, що має бути новий закон, щоб ці проблеми вирішити. А як вирішити проблему того, що, про що ви сказали в кінці, що в Україні не скоро нам чекати чесних і справедливих судів, і тоді не можна ставити в залежність... Жодного питання взагалі. Тому треба зробити автоматичний процес реєстрації. Виник орган ОСН, і все, і він створюється. І якщо не згодна, то хто не згодна? Вже влада хай подає до суду на людей, а не люди до суду на влади. Зрозуміло? Зрозуміло, все одно питання. Якщо нема від влади державне фінансування, тобто спільне майно, треба обслуговувати дорогу, територію, пустирі, викошувати, подрізати, там, не за лампочки взяв, мовчу, так? Якщо не йде фінансування, орган, друг на друга дивимося і не розуміємо, навіщо ми тоді створилися? Я добавлю до цього ж питання. Тут йде негласний меровський такий закон, хто буде зв'язуватися, тобто ЖКО, там, ну, обслуговуючі компанії, з ОСНами, їх лишати його фінансування, ну коротше... До речі, у нас ті створені ОСН, які були останнім часом створені, у нас є три ОСН. Окей, я мені можу розказати про ОСН наступного разу на спеціальній... Питання в тому, що Вілку вдав... Мені зараз не це важливо, мені важливо розказати, чому там написано про закон про ОСН. Ви почули, що є проблеми? Так, ви отримаєтеся от реально. Закон має рішити ці проблеми.
Та у нас воно все є. У нас воно є. Я чую, що є закон. Проблеми? Коля, давай рішення проблеми. Розказуй. У вас проблеми чи у вас рішення проблеми? Немає. Давайте розказуй. Ну, я думаю, що у вас є проблеми. І новий закон має їх вирішити. Питання в тому, що це проблеми не тільки у вас. По всіх. По всій Україні проблеми. Бо якби проблеми були тільки у вас, тут не було б цього пункту. А писалося би у вас в Кривому Розі, що вам треба окреме рішення міської ради, яке порішає ваші проблеми. А проблеми в усій Україні однакові. І не тільки ці, що ви розказали, а є ще цілий ряд додаткових проблем. І тому там написаний закон, що треба рішити ці проблеми. Тепер про самоврядування в Києві. Тут Київ написаний окремо, але піднятий на рівень закона, тому що це столиця, а по Конституції України столиця має спецстатус. І тому, власне, без законів рішити це на рівні самого Києва неможливо. Плюс самоврядування в Києві має серйозний вплив на самоврядування в усій країні. Люди дивляться на столицю, ну і орієнтуються. Так що ми маємо в столиці? В столиці ситуація така. Уявіть собі, що Кривий Ріг став столицею. Тоді це буде так. Ви на виборах вибираєте мера, але мер не має повноважень. Це британська королева, яка приходить на заходи, здоровається, не має ніякої влади. Вся влада знаходиться... Вся влада знаходиться у особи, яка указом президента призначена головою міської державної адміністрації. Ви ніяк не впливаєте на те, хто це. Ніяк не впливаєте. Вона призначається напряму президентом. Тобто це чоловік президента. Хто президент, того чоловік. Ну, тобто, в вашому випадку, навірно, це був би Костя Усов, так? Йдемо далі. Є міська рада, тут совпадіння. І та міська рада, і та міська рада. Дальше, міська рада, коли приймає рішення, то виконання всіх рішень делегує не власному виконкому, виконкома власного немає, не власним виконавчим органам, немає власних виконавчих органів, а в оцьому керівнику адміністрації, у якого є адміністрація. Є лише два варіанти. Не приймати рішення, і тоді адміністрація зробить це сама. І другий варіант – прийняти рішення і делегувати виконання цього рішення адміністрації. Це на рівень міста. Спускаємося на рівень району. А там так. Районних рад нема, райвиконкомів нема, зато є райдержадміністрації, глав яких призначає теж президент своїм указом. Причому може призначити керівником райдержадміністрації особу, яка не дуже в добрих контактах з головою міської державної адміністрації. І голова міської державної адміністрації не дуже погоджував голову цієї райдержадміністрації. Президенту все одно, бо у президента пряме президентське правління. І на райони, і на город. Причому в городі він ще голова адміністрації збалансовується роботою міськради, а на рівні районів голова райдержадміністрації нічим не збалансовується. Райрад немає. Отака система діє в Києві. Тільки поправочка маленька. В Києві один район, наприклад, Деснянський, це по величині Кривий Ріг. Не фізичний, а по кількості мешканців. Получається, що у президента не просто тотальна президентська влада в столиці, а вона ще й по факту відірвана від землі, тому що до землі, коли в тебе в кожному районі живуть сотні тисяч мешканців, в кожному районі, а районів 10, то до землі ще дуже далеко, до реальної землі. Таким чином в адміністраціях реально величезна кількість чиновників, які реально на землі керують всіма цими процесами. І всі ці чиновники підпорядковані наверх-наверх адміністрації, вплоть до адміністрації президента, до президента. Ну аж ніяк не до місцевих депутатів, помічників, обраних чиновників, обраного мера. Грубо кажучи, в Києві безпредельна адміністрація, яка боїться тільки революції і президента. У всіх інших випадках вони... Причому президента більше бояться поки. В залежності від ситуації. Якщо в країні революція, то бояться революції. А якщо революції нема, то тільки президента. Тобто самоврядування нема. І давно. Коли Янукович був, він залишки знищив того, що не знищили його попередники. Президенту Порошенку це досталося в такому вигляді. Йому сподобалось, він нічого не міняє.
Значить, єдине, що вони записали, це в план реформ, ну, самоврядування записали, що треба таки це поміняти. Треба дати Києву хоча б таке самоврядування, як в Кривому Розі. Ну, хоча б виконком власний, ну, хоча б якесь там районне самоврядування. Або від міськради, або від райради, ну, щось дати, якісь повноваження киянам дати. Но поки не спішати. І наступний, останній пункт – це муніципальна варта. Мова йде про те, що порядок на вулицях можуть місцеві громади створювати власні дружини і забезпечувати порядок теж, а не обов'язково для цього треба, щоб поліцейські мали аж підрозділи патрульної поліції і всім займалися централізовано. Бо у нас виходить, кожний дільничний міліціонер підпорядкований прем'єр-міністру. Да? Тому що виходить, як дільничний підпорядкований районному начальнику поліції, районний міському, міський обласному, обласний заступнику Вавакова, заступник чи заступниця Вавакова Авакову, Аваков прем'єр-міністру, і таким чином у нас прем'єр-міністр відповідає за кожний дільничний пункт міліції. Ну, бред. От, в кримінальній поліції нормально. Ну, кримінальній. А в питаннях правопорядку на вулицях міста невже громада не спроможна сама собі забезпечити правопорядок на вулицях міста? Спроможна, звісно. Ну, от, давно вже спроможна. Тобто це його треба робити, теж децентралізувати на цей рівень. Таким чином, все. Більше нічого в плані реформи децентралізації немає. Це все. От те, що було зроблено вже, і те, що є тут. Більше нічого в децентралізації немає. Ходять всякі різні слухи, там то децентралізовують, нічого там такого немає. От є тільки це, що ще не зроблено, і є те, що зроблено. І все. На цьому реформа має бути завершена з точки зору виконання документа децентралізація в Україні. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що центр це у нас Верховна Рада України, Кабінет міністрів України і президент України діляться на місця такими повноваженнями і сферами. Гроші. Це означає, на місцях в бюджетах стає більше грошей. Земля. Це означає, що зникає оця от штука землі за межами населених пунктів. І вся територія України вкривається громадами. Вся. Третє. Соціально-освітня, медична, ця гуманітарна сфера. Тобто громади отримують більший вплив на власні заклади освіти, медицини, соціальні заклади. Певні передаються їм в пряме підпорядкування, певні в часткове. Напевне, держава видає ресурси. І саме головне – економічний розвиток. Тобто, громада сама планує, куди їй рухатись і як їй розвиватися. Свою економіку. Оце, власне, найбільше тут децентралізації лежить. Тобто, з усіх різних сфер і аспектів держава саме на таку децентралізацію погодилася, яка економічно зміцнює громаду і дозволяє громаді мати більше фінансового ресурсу для власного економічного саморозвитку. Ну, а далі вже залежить багато від самої громади. І я говорю громади, тобто не тільки мера депутатів, а громади, яка здійснює вплив на все те, що відбувається відповідно у громаді. От такі, власне, аспекти децентралізації, це з приводу того, що вже зроблено, і що планується, і до чого це має призвести. Де найбільше успіхів зараз? Бюджет. Найбільше успіхів, звісно, в бюджеті. Тому що це видно, да? Видно, коли, ну, в Кривому Розі це видно неозброєним оком, коли, власне, економіка Кривого Рогу за останні роки особливо не зростала, можна сказати, навіть стагнувала на місці. Але от кудись у міському бюджеті з'являється більше грошей на асфальт, більше грошей на благоустрій, та ще 150 мільйонів людям просто на підкуп виборців кримінальний кодекс порушуючи зробити. Ну, тобто те, що Вілку по 500 гривень пороздавав. Тобто, ну, інтересний факт. Економіка не розвинулася, а грошей стало більше. Це як? Це є прямий наслідок децентралізації. Просто в рамках бюджетно-податкового кодексу більше грошей залишається тепер на місцях, менше піднімається нагору. Тому, власне, тут найбільше успіхів. Де найменше успіхів? Земля.
Ну, для самого міста Кривий Ріг це питання лише того, чи може Кривий Ріг обрости новими землями. А от для інших територій, куди в яку сторону не поїдь, чи в сторону П'ятихаток, чи в сторону Апостолова, чи в сторону Широкого, куди не поїдь, це дуже актуальне питання. Що там є куча земель, які не є в складах громади. Для Кривого Рогу це теж актуальне питання, тому що стоїть питання, а Кривому Рогу теж треба розвиватися. І теж треба більшу кількість земель, об'єктивно. От, але таке, в соціально-економічно-освітній сфері є перші успіхи, є закріплені перші субвенції, от ви, але ще не все до кінця, в економічному розвитку є певні успіхи, цього року вперше гроші пішли на всі регіони, на конкурси були на проекти, велика кількість хороших проєктів по соціально-економічному розвитку пішла і так далі, от, ну, нормально. Тобто динаміка пішла. Найгірше по землі, найкраще по бюджету. Інші аспекти я так більш-менш чуть-чуть показував. От, ну, а оце, що я показав на екран, оце, це те, що має бути зроблено, але там ще майже кінь не валявся. Тобто, ну, наприклад, вибори, нема законопроекту, повноваження районних обласних рад в першому читанні прийнято, адміністративний нагляд в першому читанні прийнято, прозорі конкурси керівників, кінь не валявся, місцеві референдуми, навіть на перше читання не заходить, самоврядування в Києві навіть на перше читання не пускають, закон про ОСН в першому читанні прийнятий, на друге не виходить, муніципальна варта навіть в першому читанні не пускають. Тобто, бо ще тут навіть не закінчили по всіх питаннях, а там взагалі прогальмовують. От такий, власне, стан реформи децентралізації. І в що впирається реформа? В теж інші реформи. Ну, наприклад, як грублять земельну реформу? Кажуть, ну будемо робити загальну земельну реформу, тоді рішимо і це питання. Або, наприклад, як по медицині, по гуманітарній секторі. Ну будемо робити загалом медичну реформу, ну тоді до кінця і рішимо цю питання. Або будемо робити реформу середньої освіти, там новий закон в першому читанні навіть прийняли про середню освіту, бо тоді закінчимо і цим аспектом децентралізації. І виходить, що реформа децентралізації впирається вже в інші реформи. Ну, класика жанру. Наприклад, ЦНАПи. От класика. З одного боку, по всій Україні створили за останні два роки, додалися нові ЦНАПи. Тобто, громади собі мають свій центр надання адміністративних послуг, бо громаді все одно треба надавати свої послуги. Логічно, держава каже, ми будемо не самі робити послуги, а ми в ваші ЦНАПи будемо відправляти виконання послуг. Ну і до людей ближче. Ви і так є, вам і так треба робити послуги. А ми державні органи будемо закривати. І хай вони надають послуги. Ну, наприклад, наші нам архітектурно-будівельні всякі інспекції, ви ж можете надавати містобудівельні, архітектурні. Наші нам земельні органи, ви ж можете земельні акти оформляти і так далі. Наші нам міграційні служби, паспортні столи, ви зможете людям паспорта реєструвати і так далі, і так далі. У вас і так є ЦНАП. Ага, а тепер практичне виконання. Сидить МВС і тільки мечтає позбутися своєї системи паспортних столів, овірів і адміністративних служб. Сидить Мінрегіонбуд і, звісно, тільки мечтає позбутися архітектурного цієї вертикалі, чи позбутися, сидить по земельній Держкомземі, тільки він мечтає позбутися цієї земельної машини на місцях, звісно. Розумієте, так? Тобто, а в що це впирається? А це впирається в реформу державної служби, адміністративної машини, реформу всього, що пов'язано з виконанням публічних послуг. І так, одна реформа впирається в іншу реформу. І так по всіх інших, відповідно, статтях. Ну, я закінчив із цим аспектом. Не знаю, на якому слайді зупинити, перед тим, як виводити на питання-відповіді. Виведу на податок на нерухомість. От, його впровадження фактично зупинилося. От, можемо тепер перейти на питання-відповіді. Я бачу, хто було десь рухаєш, тут була рука, по ходу, коли я закінчував. Давайте запитання. Вот если уже существующий ОСББ, а не мог потом еще ОСН делать? Это разные вещи. Это разные вещи. Это разные вещи. ОСББ это объединение власників. И они могут быть и ОСН. Нет. Нет. Реализуйте. Ну ответит человек, он же знает, что вы... Дивите. Наявность у вас власності на певній території не свідчить про те, що ви на цій території живете. І навпаки, проживання вас на певній території не обов'язково означає, що у вас є власність. Таким чином, навіть на рівні будинка,
Дуже часто ті люди, які створили ОСББ, це не 100% тих людей, які створили ОСН, будинковий комітет. Уже не совпадіння. А коли ми беремо не один будинок, а вже квартал, або вулицю, або мікрорайон, розхождення пойдуть тоді огромні. Ну, класика жанру гуртожиток. Всі живуть, та ще й з реєстрацією. Но ніхто не володіє власністю. І навпаки, класика жанру котечне містечко за містом. Усі володіють власністю, офіційно всі живуть зовсім іншому місці. Тобто, і далі можуть бути перетини. Одні люди можуть і жити, і власність мати, одні можуть мати лише власність. 29 стаття Цивільного кодексу не згоден. Запишіть потім. Та в мене питань тут. Ми вас слухати, пане Олександре. Тому це різні трошки питання. Ну ми ж про закон говоримо, шановні. Особа може мати декілька місць проживання. Шостий пункт 29 статті Цивільного кодексу. Якщо у вас є власність, на вас зареєстрована в іншому місці, за законом України, ви також проживаєте і в тому місці. Розумієте, якщо у вас декілька будинків знаходяться в різних місцях, виявляєтесь членом і тієї, і тієї, і тієї територіальної громади. Ось в чому є протиріччя законодавства України. Ви зараз нормальне законодавство розглядаєте, не в суді. Я? А ви мені заздрите, що я ще й на саксофоні граю. Я професійно граю, я джазовий музикант. Тому я 250 операцій мозаїк зразу можу проробляти. Пробачте, пані Сова. Якщо ви хочете мене образити, вас не можу. Чи знати, знати, відконтролювати. Я перепрошую, я задавав питання, Едуард тут кричав на мій зал, тому я нічого не чую. Відносно ЦНАПів, питання порушення безпеки під час будівельних робіт на Україні досить часто, всюди. І чи здатен ЦНАП попередити нещасні випадки на будівництві, коли гинуть люди через порушення саме норм безпеки при будівництві? У нас економлять на цементі, економлять на... А чому тут ЦНАП? Коли будівельні оці норми архітектурні контролюються державними органами, ну там є певна відповідальність, а коли це все буде контролюватися ЦНАПом, то недостатньо буде рівень контролю за цим всім правом, ну тобто... А чим відрізняється? Дивіться, коли архітектурно-будівельною інспекцією, тобто ГАСу, повноваження передаєте ЦНАПу, тобто є ризик, що дані посади можуть зайняти менш компетентні люди. Або більш компетентні. Або більш компетентні. Є ризик, що більш компетентні займуть. І певні будівництва, які були можливі, стануть неможливими. Раніше вони були можливі, тому що ти йшов віддавав хабар в державну установу, а вони не пов'язані з громадою. І тому їм в громаді легко дозволити що угодно. А тут громада, у неї більш компетентні люди, і вони дивляться на цю будову і кажуть, шановні, хабар не спрацює, бо мені жити в цій громаді. Тому відповідальність не міняється. Ніхто не міняє кримінальний кодекс, адміністративний кодекс, відповідальність, зловживання посадою, фальшування документів. Це ніхто не міняє. Питання лише того, кому підпорядкована та людина, яка працює на громаду у сфері землі, архітектури, будівництва, адміністративних дозволів. Мені здається, що якщо людина, яка чимось завідує в громаді, підпорядкована громаді, то рівень відповідальності в неї вищий. Бо окрім юридичної відповідальності, з'являється відповідальність сусідів, які хату можуть спалити. З'являється відповідальність на уровні витягнутої руки. Кожний третій, який пострадав, плюне в хару. Прямої дії закон. А кожний четвертий дасть подножку і зверху вважатиме ще добить локтем. І це буде умовно. Це називається страх перед громадою, бути член громади. А якщо доб'ємося легалізації зброї, то кожен ще до кінця ще розумітиме, що означає нашкодити власній громаді. А в умовах, коли ти в Києві, десь далеко, і даєш всякі дозвола, кар'єрні, екологічні, земельні, будівельні і так далі, то це взагалі ужас. Тому що ну, в Києві у більшості випадків, ладно, Кривий Ріг ще знають, де там на карті. А так, коли скажеш такі слова, там, ну, типу, там апостолове там, там, і так далі. Да, це де? Ну, і це реалії. Тобто адміністративна машина працює не тільки на такі великі міста, як 600-тисячники, але й на малі міста. Там теж люди.
але ними торгують просто отак от. Ну і громада ні на що не може зробити. Так, класичний приклад, навколо Кривого Рогу район, да? В цьому районі, ну, директорів шкіл призначає райдержадміністрація. Ми про це сьогодні говорили на освітянському семінарі. А райдержадміністрацію призначає зверху президент. Одні й ті самі люди. Одні живуть в Кривому Розі, одні в Криворізькому районі. В Кривому Розі люди обирають мера, мер призначає разом з міською радою директора школи, а в Криворізькому районі люди теж голосують, теж живуть, обирають райраду, але райрада ні на що це не впливає, а лише частково там рекомендує адміністрації. Прошу. Так, чи існує цей проєкт, якщо побіжник, якщо громада готова взяти ці 500 гривень і дозволити шкідливе будівництво чи будь-що шкідливе, але на сьогодні вона хоче гречку і зріє. Існує запобіжник, ця громада умре. І не буде шкодити державі. Це називається, я це називаю відповідальність Детройта. Коли Детройт був розвинутим і прогресивним містом, і США теж підіймалися. Потім Детройт почав падати і падає до сих пір, а США далі підіймаються. Падіння однієї громади не зупиняє розвиток країни, а падіння країни не зупиняє розвиток громади. В тому-то сенс децентралізації, що економічно ви плануєте свою діяльність більш-менш самі. Звісно, кон'юнктура країни б'є больно по громаді. Звісно, кожна успішна громада – це внесок в економіку. Тому держава зацікавлена, щоб всі громади більш-менш економічно розвивалися. І, звісно, громади зацікавлені в тому, щоб економічна держава, кон'юнктура була нормальна. Но тим не менше, це не планова економіка Совєтського Союзу. Грохнувся весь Союз і грохнулася вся економіка. І не централізована модель управління Україною за останні роки. А це мова про те, що у вас має бути своя економіка і своє економічне мислення в громаді. Відповідь на питання, за рахунок чого ви годуєтесь сьогодні і за рахунок чого ви будете годуватися завтра. Детройт про це не думав. Детройт завжди думав, що завжди у них все буде хорошо. Росте світове автомобілебудівництво, є хороші в нас заводи, у нас є багато грошей, і все буде добре. І почали робити помилки. Які помилки почали робити? Зменшувати оподаткування місцеве, розслабляти людей, балувати людей, збільшувати виплати, балувати людей. Гроші ушли куди? На це. З автомобілем ринком почало коливатися, вони не зрозуміли, що це їхній останній шанс. На виборах вигравали популісти. Люди голосували не так, як зараз в Швейцарії. Запитали у Швейцарії людей на референдумі, хочете більше виплати? Коли ні, хочемо більше розвитку, виплат нам більше не треба. Розвивайтеся, ми заробимо. А вони почали люди голосувати на виборах за політиків, які кажуть, хочете більше виплати? Хочемо, давайте. В результаті розтринькали економічний ресурс. Коли грохнулася ця економіка, іншої економіки не було. Вони не подбали про нові індустріальні парки, покластили інновації, про вищу освіту, про IT-технології. А це промислове місто було. Де, як не там, треба було цьому розвивати? Там і так були обучені серйозні люди. Що сталося з нормальними обученими серйозними інженерами, людьми, професійними? Вони виїхали в інші міста. В цьому місті осталося що? Осталося соціально чутливе, яке виживає на допомозі. І місто взагалі пішло в колапс. І Детройт із символа прогресу автомобілебудування перетворився в розвинутій країні в символ чого? В символ депресії. Це плата, яку платить громада, якщо робить свої помилки. Хто за це буде відповідати? Громада. Не уряд, не президент, не Верховна Рада, а громада. Тому те, що мешканці Кривого Рогу не повстали при виплаті 150 мільйонів гривень, раз означає, що право на таку помилку маєте ще максимум один раз. Самі страждають. А потім можете дуже серйозно постраждати. Бо замість того, щоб вирішити